Слухайте, шановні одесити та гості нашого міста, перестаньте бігати по дорозі. Скільки можна? На вулиці слякоть, дорога слизька, ви бігаєте і бігаєте. Ладно, біля світлофору, я не знаю, там, де пішохідний перехід, ви посеред дорозі бігаєте і бігаєте. Машина важить 1,5 тонни, розумієте? Якщо не встигну затормозити або там... Та не тільки я думаю, всі водії зараз зі мною согласять. Якщо не встигнуть затормозити, дорога слизька, 1,5 тонни, як зіб'є, як кеглі будете летіти. Нащо вам ці проблеми? Дорожіть своїм життям. Наболіло, чесно. Перестаньте так робити. Якщо перебігаєте, то хоч на пішохідному або біля світлофору, а не посеред дорозі. Четверо, з утра четверо. Наболіло, чесне слово. Ну капець, блін, просто.